Дозвольте репліка, тому що питання від чинного міського голови до кандидата Олега Михайловича стояло наступним чином. Чому ви за свій час, коли ви були головою ОДА, не здійснили жодної дії для того, щоб в нас збудувався цей сміттєпереробний завод? Так ось важливо відповісти чесно для людей, не маніпулятивно, про те, що коли будь-який інвестор приходив, а такі були інвестори, їх були понад 40, і були більше 17 земельних ділянок, і серед них було обрано, які запропонував, між іншим, голова обласної адміністрації Синютка, серед яких було обрано 3 рівновіддалених від будь-якої громади, щоб не створювати тиск. Так ось єдине питання, яке реально мало вирішитись міським головою, це інвестор бажав відповідь чесно отримати. Ви забезпечите, як місто Львів, нас оцим сміттям? Якщо так, давайте підпишемо договір. І цей договір жодним чином ніколи, ні за яких обставин не буде підписаний. Знаєте чому? Тому що він свідомо сидить на тому смітті і заробляє великі мільйони зелених доларів. Ось чому відповідь. Це є перше. Дякую. Щодо транспорту. Якщо ви пригадаєте, 2018 рік виконком, безвідповідальний орган, відверто кажучи, прийняв програму щодо розвитку транспортної системи 2020 року, де вони чітко окреслили, що в нас є затори, що в нас є проблема по громадському транспорту, що в нас є проблема з відставанням по графіку і неналежна інформація, висока аварійність, про те, що в нас немає інфраструктури пішохідної і велодоріжок належних. І запропонували чітких 5 кроків дуже в короткому часі до 2020 року реалізувати. Жодного кроку не реалізовано. Жодного. І вони сказали чітко, що завдяки цій програмі 47% транспортного колапсу буде вирішено. Єдине, що вони спромоглися, я погоджуюсь з паном Миколою, це на вулиці Стрийській, намалювати жовту лінію і позначити буквою А, і потім її стерти, і сказати, це урбанізація нашого міста, неймовірно високі професіонали. Це є три. Щодо незаконних забудов. Так ось важливо сказати, що ДБК, це є цей державний будівельний орган, який є в підпорядкуванні міста з 2017 року, за проханням міського голови, і тоді ще був Кудрят, це, здається, голова ДАБІ. ДБК видає дозволи лише в тих випадках, коли є містобудівні умови та обмеження, які затверджуються не департаментом архітектури містобудування, як передбачено законом, а це керівник має підписувати, а виконком. І ось жоден містобудівні умови та обмеження не видаються просто так. Будівельник точно мотивує кожного, і це кожен знає. Після цього міська рада, коли отримала всі подяки, чи вона буде слідкувати за будівництвом садочків, чи вона буде слідкувати за інфраструктурою, за новими колекторами, та нічого вона то не буде робити, бо вони взяли з будівельника великі гроші, і будівельника відправили в ДБК, яке підпорядковується місту. І це і подвійна оплата тіньових коштів. І а ДБК, мали б за цим слідкувати. А ДБК ще й бере по долару за квадратний метр. Ось це чинна влада, така 15 років в нас, щоб ви розуміли.